Запоріжець Геннадій Качан розповів, змія вкусила його у травні цьогоріч, коли разом із друзями відпочивали на природі. Ми вийшли на помостик. Ми вийшли на місток, а він був в аварійному стані, і ми провалилися. На мене зверху впала змія і вкусила мене за палець. За словами Геннадія, укусу він майже не відчув. Зле стало за кілька хвилин. Состояние, конечно, было неприятное. Стан був дуже неприємний. Протягом 10-15 хвилин ми відсмоктували отруту. Піднебіння почало німіти, палець почав пухнути. Стан такий, як нібито забій пальця. Я розстебнув сорочку, поклав руку на серце, і в такому стані мене привезли додому. До медиків чоловік не звертався. Протягом 2 тижнів лікувався самотужки. Півтори тижні була велика опухоль. Півтора тижні був сильний набряк і багато пив води або солодкий чай. Потроху маленькими ковточками. За словами зоотехніка Запорізької дитячої залізниці Олександра Фокіна, отруйний вид змій в області – один – степова гадюка. Затяжні дожди. Тривалі опади сильно залили нори, домівки змій, і вони все частіше бувають на поверхні. Період розмноження в них завершений. Зараз вони грітимуться на сонці та шукатимуть їжу. Тому частіше траплятимуться людям. У Запорізькій області у нас отруйна лише степова гадюка. В нас живуть 2 види вужів. Один із жовтими вушками – водяний вуж, який живе у прибережних регіонах. На Каховці його називають шахова гадюка. Вони абсолютно безпечні. На острові Хортиця зустрічається найбільша змія Європи – жовтобрюхий полос. На вирві та в районі Великого Лугу зустрічається сармайський або 4-лінійний полос. А в районі Григорівки іноді можна зустріти мідянку, яка також не отруйна. Вона маленька, вона рідко зустрічається. Відрізнити отруйну змію від вужа можна за характерним забарвленням та формою голови, розповів Олександр Фокін. Перші відмінні риси – це невеликий розмір, доволі товсте тіло, списоподібна голова, короткий хвіст. Бувають вони більш світлого кольору із чорним зигзагом, а бувають майже повністю темні. Як правило, її знайти важко і важко натрапити на неї. Треба дивитися під ноги і за можливістю зувати закрите взуття. Не треба чіпати їх руками чи намагатися сфотографувати. Від укусу степової гадюки не помирають, але є індивідуальна реакція організму на отруту. На сьогодні такі методи, як накладення жгута, вже не застосовуються на догоспітальному етапі, вони не рекомендовані міжнародними протоколами. Також не рекомендовано обкладання льодом або інші якісь маніпуляції проводити з місцем укусу. По-перше, треба дивитися на стан свого здоров'я, на самопочуття. Якщо людина починає втрачати свідомість, починає недомагання, себе погано почувати, гіперемія, великий біль, потрібно звернутися до екстреної медичної допомоги. Альона Анталуха, новини на Суспільному, Запоріжжя.